9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 26,5 тисяч випадків коронавірусу в Україні за минулу добу. Одужало вдвічі менше. Померли, як і напередодні, майже 7 сотень українців. Шпиталювали 5,5 тисяч. У червоній зоні карантину 15 регіонів і столиця. Щодо темпів імунізації, то повністю щеплені понад 7,5 мільйонів українців. І найактивніші в цьому кияни. З них уже вакцинувалася половина. На Полтавщині, Дніпропетровщині та Київщині щеплених 40%. Найменше імунізованих на Луганщині, Донеччині і Закарпатті. У Чернівцях затримали студента-іноземця, який підробляв ПЛР-тести. Брав 500 гривень за один фальшивий документ. Виготовляв їх просто на своєму ноутбуці. Вносив у документи дані покупців. За свій злочин ділок може провести до 2 років у в'язниці. За місцем проживання іноземця було вилучено 3 комп'ютера, планшет, флеш-накопичувач, а також чернові записи, що підтверджують його злочинну діяльність. Правоохоронці встановлюють його можливих спільників, а також осіб, які використовували підроблені документи. У світі напередодні зафіксували понад 500 000 заражень ковідом. Близько 7,5 тисяч людей померли від ускладнень. Серед держав з найбільшим денним приростом – США, Росія і Велика Британія. Спалах ковіду фіксують і в Китаї. Влада посилила контроль на кордоні. Людей просять не виїздити за межі країни без нагальної потреби. У США нещодавно дозволили щепити дітей у віці від 5 до 11 років. Тож тепер їх заохочують вакцинуватися. У Нью-Йорку навіть платитимуть по $100 за укол. А от в Латвії грошову компенсацію пропонуватимуть дорослим в разі ускладнень після вакцинації. У ресторан, до перукаря і навіть в офіс на роботу з негативним тестом на коронавірус. Європейські країни запроваджують суворі обмеження для невакцинованих. Серед них Німеччина, Австрія, Нідерланди. Наш кореспондент Тетяна Лугунова розкаже більше. Баварське містечко Мюльдорф ам Інн у червоній зоні епідемічної карти Німеччини. Тут найвищі темпи поширення коронавірусу по країні – 600 нових випадків на 100 тисяч населення. Місцева влада вирішила не чекати рішень центральної і вже запровадила міні-локдаун для невакцинованих. У громадські заклади тепер пускають винятково щеплених або тих, хто перехворів на ковід. Є 2 опції. Або людина вакцинується і захищає себе та навколишніх, або вона обмежує свої соціальні контакти. До клубів, дискотек та інших громадських місць відтепер зможуть потрапити тільки люди з довідками про імунізацію чи перенесену хворобу. Від суботи обмеження для невакцинованих посилять на всій території Баварії. Людям без щеплень, які захочуть повечеряти в ресторані чи сходити до перукаря, доведеться показати негативний тест на коронавірус. І йдеться не про експрес, а ПЛР-тест, зроблений власним коштом. Його вартість стартує від 60 євро. Схожу стратегію обрали і австрійці. На роботу в колектив нещеплені відтепер повинні приходити з негативним тестом. Поки що можна зі швидким. Із середини листопада тільки з ПЛР. Для порушників передбачені штрафи. 600 євро заплатить працівник, у 6 разів більше роботодавець. А от у кафе та ресторани не пустять навіть із негативним тестом. Із 8 листопада вхід тільки для вакцинованих та післяковідних. А це вже Нідерланди. У Гаазі протест проти нових коронавірусних обмежень закінчився сутичками з поліцією та арештами. Напередодні прем'єр оголосив, в Україні почалася чергова хвиля пандемії. А отже, уряд знову повертає скасований раніше масковий режим і запроваджує вимоги для невакцинованих. У музеї, ресторани і спортзали їх пускатимуть лише з негативними тестами. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». На Донбасі ворог обстріляв КПВВ «Золоте» та пошкодив захисні споруди пункту пропуску. Атакував з мінометів забороненого калібру. Загалом напередодні найманці 9 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. Із передової репортаж Руслана Сміщука. Бачимо їхні позиції плюс-мінус. Ми бачимо, звідки стріляють. Один із передових армійських опорників на Луганщині. Через густий туман зростає небезпека підходу ворожих груп до укріплень, особливо вночі. Але бійці спокійні, запевняють, усе під контролем. Ну, є освітлювальні сигналки, ми їх називаємо.
освітительні міни, можна сказати так. Сигналки по периметру в нас теж є розставлені. Ну, до нас не доберуться, отак можна сказати. Якщо доберуться, то хлопці готові дати активну відсіч. Зброю військовики завжди тримають на поготові. Кулеметникові Івану 23 – це його перший контракт. Але на передовій він не новачок. Каже, як уперше потрапив на нульові позиції, особливо нервувався саме в таку погоду. Да, цікається. Ну, перший, як я перший раз приїхав, на того року, все. Ну, страшно трохи було. Ну, не привезли, не знаєш, куди заїхав. А тепер, з часом вже привикається до того шуму, того всього. Ну, легше вже тут, ніж на гражданців. А поки одні тримають оборону на передовій, інші усього за кілька кілометрів від лінії зіткнення відпрацьовують бойові навички. Це інженери-сапери, і без них не проводять жодної військової операції. Напередодні свого професійного свята вони влаштували змагання. Звісно, навчання відрізняється від реальної роботи із мінами, але набутий досвід у війську знадобиться. Просто, щоб все файно вийшло, треба більш стремитися навчатися. І так буде все нормально виходити. Цим хлопцям доводиться мати справу зі справжнім смертоносним залізом. Не так давно противником були застосовані протипіхотні міни ПОМС-2. За один, будемо говорити, час. Біля 20 таких мін були закинуті на наші позиції, тому прийшлося із цих 20 мін практично 4, які ми знешкодили, самі сапери знешкодили, решта вони самознищилися. Ці міни заборонені низкою міжнародних конвенцій, та це не заважає ворогу періодично закидувати їх на армійські позиції. З Луганської області Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Верховна Рада напередодні призначила нових міністрів. Очільником Міноборони став колишній віце-прем'єр Олексій Резніков. Міністерство реінтеграції очолила Ірина Верещук. Міністром з питань стратегічних галузей промисловості став екс-голова Держмитслужби Павло Рябікін. Заступник голови Офісу президента Юлія Свириденко обійняла посади віце-прем'єра і міністра економіки. А сьогодні Кабмін вже в оновленому складі звітуватиме перед депутатами про підготовку до опалювального сезону. У Кривому Розі на систематичному хабарництві викрили працівників райвідділку поліції. 11 правоохоронців на чолі з начальником збирали щомісячну данину з фермерів, підприємців і співробітників залізниці. Також брали гроші від водіїв на підпитку і чорних лісорубів. Щомісяця в такий спосіб заробляли до 3 мільйонів гривень. Ділкам у погонах у разі доведення їхньої вини загрожує до 10 років позбавлення волі. У Черкасах під загрозою зникнення частина історичного центру – підніжжя замкового узвозу. Місяць тому мерія дозволила розробити проєкт забудови одній з приватних компаній і навіть змінила для цього цільове призначення землі. І вже колишній рекреаційній зоні забудовник планує звести щонайменше 4 багатоповерхівки, а будинок архітектурну пам'ятку взагалі знести. Воно під вікном. Два. Цей будинок з грифонами на замковому узвозі, зведений ще наприкінці 19 століття. Він дивом уцілів під час воєн. І нині це чи не єдина історична згадка про Черкаський Поділ. Будинок Куперштейна, будинок Школьникова – це ті, які залишилися на колишньому старобазарному узвозі, тобто на тій історичній частині, тому що те, що є от в долині Троян, це фактично пустка, да, на якій колись стояло місто. Проте на пустку ризикує перетворитися будинок Куперштейна. Місяць тому черкаські посадовці погодили забудову частини історичного подолу. Для цього навіть у генплані змінили цільове призначення землі. Черкаський журналіст-розслідувач Артур Чемерис вважає, що без корупції тут явно не обійшлось. Є величезна корупційна складова і величезний корупційний ризик. Забудовник реально бере в суборенду земельну ділянку, яка знаходиться, має рекреаційне, ну, має знати, призначення рекреаційне, так, під будівництво готелю. Він цей готель не будує, тобто він вже фактично розуміє, навіть декілька років розуміє, що він буде будувати тут житло.
За планами забудовника, біля підніжжя замкової гори з'являться 3-4 поверхівки і одна висотка на 8 поверхів. І це попри те, що земельна ділянка є територією археологічної пам'ятки і заповідним об'єктом – берегові схили Дніпра. Елітна забудова у підніжжя замкової гори сама по собі виглядає абсурдно. Адже там, внизу, в долині Троян, щороку проходять численні концерти та фестивалі. Тож майбутнім власникам елітних квартир доведеться стати їх вимушеними слухачами. Мерія ж в забудові нічого поганого не вбачає. Там повинна бути низькоповерхова, красиво, архітектурно приваблива. Там повинна бути така забудова, яка зробить родзинку туристичної привабливості міста Черкас. Отака не житлова. І не тільки житлова. Окрім житлових багатоповерхівок, забудовник планує звести на Подолі ще й різноманітні розважальні заклади та крамниці. Місця для історичного будинку із грифонами новий власник не має. Хоча й знає, що споруда внесена до переліку архітектурних пам'яток. На 100% може владітися це будом. Сьогодні сказати, що ми оставимо чи не оставимо, це питання... Согласування з архітектури, не архітектура, а пам'ятник історичний. Згоду на будівництво в цьому випадку має давати обласне управління охорони культурної спадщини. Однак жодних заяв від забудовника там поки що не отримували. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. У Дніпрі на подвір'ї багатоповерхівки люди знайшли снаряд для реактивної системи «Град». Лежав боєприпас поруч із теплотрасою. Як він опинився біля магістральної труби, досі невідомо. Вибухотехніки вивезли снаряд на полігон і знешкодили. На Дніпропетровщині з гуртожитку, який належить аграрному коледжу, виселяють понад 30 родин, начебто через збитковість його утримання. Іти людям нікуди, тож вирішили боротися за свої права. Чи почули їх? Дивіться далі. Пані Лідія живе з дітьми у цьому гуртожитку 6 років. Переїхала до Новомосковська з Херсонщини, влаштувалася на роботу, зняла кімнату, 34 квадрати. Комунальні платежі платимо своєчасно, платимо на коледж, якось з боргами питань немає. Тепер жінку з дітьми та ще з 30 родинами виселяють. Оголошення з проханням звільнити кімнати розіслали на початку вересня. Гуртожиток належить місцевому аграрному коледжу. Комендант гуртожитку каже, так, мовляв, борються з боржниками. В нас один боржник, який утік отсюда, в якого було долг 60 тисяч. Ще один боржник, у нас тут є долг 40 тисяч. Та й сам коледж у боргах, розповідає директор Юрій Рудаков. У них на балансі 3 гуртожитки. У 2 живуть студенти і працівники, у 3-му кімнати віддали в оренду. У мене один договір з електропостачальниками, з водопостачальниками і з газопостачальниками. Один договір на всі гуртожитки. Тих коштів, які вони вносять, ці 30 родин, як ви говорите, часно, які платять, тих коштів не вистачає повністю погасити заборгованість за всі гуртожитки. Єдиний вихід – виселення. Саме така позиція керівництва коледжу змусила людей оббивати пороги чиновників. Ми написали також опять на Міністерство освіти, на Дніпропетровську прокуратуру, на Новомосковську місцеву прокуратуру. Ми написали на ректора Аграрного економічного університету міста Дніпропетровська. Ми написали на губернатора. До рішення проблеми долучилася міська влада. Звичайно, для цього є окремі обставини, які треба буде дотриматись. Але ми не виключаємо цю можливість, що ми можемо прийняти цей гуртожиток у міську власність. Утім, у коледжі зараз не до перемов. Заклад можуть взагалі закрити через недотримання протипожежної безпеки. Наразі тривають судові розгляди. Олена Медрюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Залізний паркан на кордоні з Білорусією почала зводити Литва. Загорожа заввишки 3,5 метри протягнеться на 500 кілометрів і буде оснащена колючим дротом. На це будівництво уряд Литви виділив понад 150 мільйонів євро. Паркан має зупинити потік мігрантів з Білорусі. У ЄС неодноразово наголошували, режим Лукашенка штучно створює міграційну кризу на кордоні з Литвою, Латвією та Польщею у відповідь на санкції проти Мінська.
Відмежуватися від Білорусі планує і Польща. В тамтешньому МВС заявили, до кінця наступного року зведуть 5-метрову огорожу протяжністю 180 кілометрів. Там також встановлять новітні системи спостереження та долучать до роботи ще 750 правоохоронців. Водночас міністр оборони Польщі опублікував фото білоруських прикордонників, які патрулюють рубежі із ножицями для металу. Мовляв, це звичайна справа. У такий спосіб нелегалам допомагають торувати шлях до ЄС. Лукашенко та Путін підписали інтеграційний декрет союзної держави. Країни планують об'єднати платіжні системи та грошово-кредитну політику, сформувати спільні ринки нафти і газу. Водночас низка фахівців вважає, що процес інтеграції Росії та Білорусі в межах так званої союзної держави завершиться поступовим поглинанням Білорусі Росією. Стрілянина на пляжі. Група невідомих відкрила вогонь поблизу мексиканського курорту Канкун. Відпочивальників евакуювали до готелів. Правоохоронці кажуть, це були розбірки між бандами наркоділків. Двоє злочинців загинули. Очевидці також повідомляють, що один озброєний чоловік увійшов на територію готелю. Його затримали. Серед туристів жертв немає. Я нагадаю, кілька тижнів тому на цьому курорті бандити увірвалися у бар і розстріляли гостей. Тоді загинули дві людини. В Індонезії рятують комодських варанів. У місті Сарубая облаштували зоопарк для розмноження плазунів. Комодських варанів, або як їх ще називають драконів, можна зустріти лише на кількох індонезійських островах. І цей вид під загрозою зникнення. Тож у звіринці сподіваються, що зможуть привернути увагу уряду до порятунку найбільшого представника ящерок. Я дуже сподіваюся, що наша ініціатива приверне увагу уряду, бо цей вид фактично майже зник. І наші нащадки можуть більше не побачити комодського варана як елемент фауни. Саме тому ми зобов'язані допомогти цим плазунам збільшувати свою популяцію. Діаманти останньої французької королеви Марії Антуанетти виставили на аукціон. Серед коштовностей – браслети, у яких загалом міститься 112 діамантів. Їхня початкова вартість становитиме від 2 до 4 мільйонів доларів. Аукціон відбудеться вже наступного вівторка в Женеві. 2 роки тому підвіска французької королеви Марії Антуанетти пішла з молотка за рекордні 36 мільйонів доларів. Це «Find Jewels». Коштовності, яким понад 200 років, це справді те, на що полюватимуть справжні ювеліри чи не з усього світу. І тут неможливо передбачити, хто скільки зможе заплатити, бо насправді ці коштовності не можна оцінити. Тому аукціон, я впевнений, буде цікавим. Як розвиватимуться події, опівдні розкаже Ольга Сас. А у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.